Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На Тернопільщині перша смерть від коронавірусу. Помер 68-річний житель села Ковалівка Монастириського району. Про це повідомив головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. З його словами, чоловік захворів на коронавірус 13 березня. Його госпіталізували до інфекційного відділення Чортківської центральної районної лікарні, а через 10 днів перевели до інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Попередньо встановили, що чоловік контактував за першим хворим на коронавірус із Заліщик. Вони разом були на похороні. За словами Ярослава Чайківського, чоловік запізно звернувся за допомогою до лікарів і займався самолікуванням. Також сьогодні лабораторно підтвердили ще один випадок коронавірусу. Захворів тернополянин 1965 року, який нещодавно повернувся з Австрії. Його госпіталізували. Медики встановлюють коло контактних осіб. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Нагадаю, на Тернопільщині 6 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 4 у Монастириському районі, один з них летальний, один у Заліщицькому районі та один в Тернополі. Загалом на Тернопільщині було 46 підозр на COVID-19. 30 випадків спростували, 10 зараз досліджують, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 428 405 людей в 170 країнах світу. Видужали 109 926 людей, померли 19 120. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 69 176 осіб. Там видужали 8 326 людей, померли 6 820. В Україні 113 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 4 летальних. Один пацієнт одужав, його виписали з лікарні, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за словами Віктора Ляшка, коронавірус виявили в таких областях. Волинський – один випадок, Дніпропетровський – 2 випадки, Донецький – 1 випадок, Житомирський – 2, один з них летальний. Запорізький – 2 випадки, Івано-Франківський – 5, один летальний. Київський – 22, Луганський – 1, Львівський – 2, Одеський – 1, Тернопільський – 6, один з них летальний, Черкаський – 1, Чернівецький – 38, один летальний та одне одужання, та в місті Київ – 31 випадок. У Тернопільській міськраді відбулося термінове засідання оперативного штабу боротьби з коронавірусом. На ньому медики, поліцейські та керівництво міста обговорили ситуацію з коронавірусом у місті та розповіли про стан хворих на COVID-19. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак розповів, у міській дитячій лікарні є троє дітей, в яких підозрюють COVID-19. Також він розповів, який стан у хворих на коронавірус, які лікуються в Тернополі. Є троє діток з підозрою, яким побрані біоматеріали, і сьогодні буде зроблено обстеження, буде мати результат. По лікарні швидкої допомоги, на жаль, маємо перший летальний випадок, хворий з Монастирського району, сьогодні летальний випадок. Два пацієнти. Скільки років чоловіку? 68. Так. Просто ще раз підтверджую, група ризику. При тому всьому, що по даних лікарів стан не був надзвичайний, так? Ні, середньої ступені важкості, зненацька погіршення стану, реанімаційні заходи, анестезіологи вжили всіх реанімаційних заходів, на жаль, не вдалося врятувати пацієнта. Також є два пацієнти з діагнозом, підтвердженим діагнозом COVID-19, які далі продовжують лікування, загальний стан їх середньої важкості. Один пацієнт є з підозрою, також побраний біоматеріал і буде сьогодні в роботі, буде мати результат. Маємо один амбулаторно підтверджений випадок, легкий перебіг захворювання. Вчора амбулаторно побрані аналізи, також підтвердився діагноз COVID-19. Начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська розповіла, що на сьогодні в місті є 191 волонтер, який зголосився долучитися до заходів з боротьби коронавірусу. Їхні списки передали до поліції. Вони долучатимуться до допомоги одиноким людям, а також працюватимуть з патрульною поліцією для охорони громадської безпеки, каже Христина Білінська. Наразі в Тернопільській громаді облаштовують 2 санітарних пости. Про це повідомив начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. За його словами, там вимірюватимуть температуру водіям і пасажирам. Більше про засідання оперативного штабу дивіться о 17-й годині. Також у нас вже з'явився синхрон головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослава Чайківського, який розповідає про смертельний випадок від коронавірусу на Тернопільщині. Прошу його переглянути. Він до нас поступив із районної лікарні. Те, що вдалося нам обстежити, по тих результатах обстежень у пацієнта не було діагностовано супутньої патології, окрім симптомів, пов'язаних із коронавірусом.
Пацієнт хворів на протязі останнього тижня, знаходився в одній із районних лікарень нашої області 2 дні, після чого він був переведений в інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги. В лікарні швидкої допомоги він знаходився неповних 2 доби. Пацієнт був доставлений станом середньої важкості. У нього була висока температура, були всі симптоми характерні для коронавірусу. Окрім того, стан пацієнта вже вимагав подачі кисню, він самостійно не міг утримувати сатурацію, інші гемодинамічні показники. Пацієнта було підключено до проточної подачі кисню. На кисні його стан стабілізувався, сатурація з 50 піднялася до 95, пульс, тиск, інші показники життєдіяльності організму були в межах, можна сказати, норми. Пацієнту була призначена відповідна терапія, не дивлячись на те, що стан його розцінюється як середньої важкості, раптово на ранок пацієнта наступила смерть. В лікарнях Тернопільщини зараз є 148 апаратів для штучної вентиляції легень. Про це розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, кількість ліжок для хворих на коронавірус невідома, бо лікарні перепрофільовують. Тестів для лабораторного підтвердження коронавірусу є понад 3 тисячі. Хворі, які звертаються до районних лікарень, лікуватимуться в цих районних лікарнях. На даний момент прийнято рішення, що хворі, які звернулися в районну лікарню, будуть перебувати в районній лікарні. Кожна районна лікарня вже забезпечена і переформатувалася під інфекційні відділення. Є правильно оформлені інфекційні бокси, де може хворий перебувати певний час, поки не одужає. При потребі ШВЛ будуть довозитись в лікарню, якщо буде більша потреба з іншого регіону. Також на Тернопільщину привезли 24 тонни розчину для дезінфекції, каже Володимир Труш. На сьогодні вже прибули в кожен район поліхлорид натрію, де буде оброблятися територія. Це є всі дороги, тротуари, під'їзди, всі можливі приміщення скупчень, де було людей. Тобто це проводиться і воно вже є. Сьогодні буквально в кожен район вже роздали по 1000 літрів поліхлорид натрію. Органи МНС будуть цим займатися. У Тернополі сьогодні дезінфікують зупинки громадського транспорту. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, дезінфекцію неохлором роблять раз у день. Перша зупинка, яку знезаражували сьогодні, – кооперативний технікум. На цих кадрах ви бачите, як двоє працівників товариства «АВАКСПРОФ» у захисних костюмах дезінфікують цю зупинку. Покроплюємо місця, де люди скупчуються, сідушки, де руками роблять. 10 літрів міняє розчину. Об'їжджаємо всі зупинки, які є в центрі міста, по всіх, ЖД вокзал, автовокзал. Розчину, є каністра 40-літрова, 60-літрова і повні бачки. Розчину готові вже нам дали. Дезінфекцію зупинок громадського транспорту, перехрестя доріг та автошляхів у Тернополі проводять 2 організації – «АВАКСПРОФ» та «Міськшляхрембуд». Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міста Олег Соколовський. З його словами, такі заходи запровадили для уникнення поширення коронавірусу в місті. Їх проводитимуть до завершення карантину. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться о 17-й годині.